Анастасія щовесни розпізнає прояви авітамінозу безпомилково. Каже, хоча й робить цілий комплекс косметичних процедур та приймає жменями вітаміни, але все одно волосся рідше, а шкіра стає сухою і млявою. Наприклад, зараз, в період карантину, чувствується, що більшість салонів, більшість профессионалов, которыми я, услугами которых я пользуюсь, сейчас не работают. Поэтому, конечно, больше внимания уделяю домашнему уходу, слежу за питанием, так сказать, утром не кексик, а творожочек. Вот. Поэтому больше, наверное, внимания питанию стоит уделить, насытить организм витаминами, фрукты, овощи в свежем виде. Вот. І, звісно ж, знизить кількість вуглеводів. Обмаль свіжих фруктів та овочів, неякісні продукти. Саме неповноцінне харчування – одна з провідних причин авітамінозу, наголошують медики. Навіть нестача одного вітаміну може призвести до неприємних наслідків. Симптоми дуже різнообразні. І симптоми, определенні симптоми, завжди прив'язуються до определенної групи вітамінів. Сейчас, в настоящее время, на вершине так называемого айсберга стоит недостаток витамина С. Недостаток витамина С может, вы можете у себя обнаружить таким образом. Это сухость кожи, ломкость волос, но прежде всего это повышенная заболеваемость. Иногда бывает так, что пациент обращается и обращается. Вроде только выздоровел, снова заболел. Выздоровел, снова заболел. На другій авітамінозній сходинці – нестача вітаміну Д. Серед проявів – порушення сну, погіршення зору та стану волосся, нігтів і зубів. Та весняний дефіцит вітамінів можна подолати, якщо скоригувати свій раціон. Він має бути різноманітним і збалансованим, нагадують дієтологи. Я би посоветувала весною в раціон ежедневно включати печень, тріски, икру рыб, любых рыб, не обязательно очень дорогих, печень животных, минимум 2-3 раза в неделю какую-то жирную рыбу, обязательно ежедневно по одному, по два яйца. Это жирные молочные продукты, такие как творог, сметана, масло, несладкий йогурт. Вот. Также обязательно бобовые, орехи, зелень, ну то, что присутствует в нашем питании ежедневно. Залежно від того, якого вітаміну не вистачає, слід додати в меню певні продукти. Вітамін А міститься у моркві, буряку, гарбузі і телячій печінці. На вітамін В1 – багаті гречка, вівсянка та горіхи. В2 можна знайти в молочці і нежирній свинині. В3 накопичується, якщо споживати достатньо яєць, риби, курятини й арахісу. За баланс вітаміну В12 відповідають кисломолочні продукти. Джерело вітаміну С – цитрусові, яблука і шипшина. А вітаміну Д – сир, риб'ячий жир і гриби. Крім вітамінного балансу, не варто забувати про відпочинок і сон. Це особливо важливо в період карантину. Від цього залежить здатність протистояти вірусам. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».